Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВАЙ про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Силовий штурм Київради таки відбувся. На Луганщині усіх лікує один терапевт, та ще й без діагностичного обладнання. Російська Фемида засудила покійного Сергія Магніцького. Штовханина, бійка і загони озброєних бійців «Беркуту». Так сьогодні зустріли під стінами Київради громаду міста, яка прийшла завадити проведенню засідання депутатів, повноваження яких збігли ще в червні. Під час силових дій учасники пошкодили камеру нашого телеканалу і окуляри опозиційного лідера Арсенія Яценюка. Як кияни намагалися покласти край безладу у столиці, бачила Ксенія Веркалець. Спекотний ранок на Хрещатику 36. Під стінами Київради зібралися сотні киян. Тут же активісти встановили скляний макет Київради, куди запустили тарганів і підпалили. Комахи символізували столичних депутатів, але основною метою протестувальників було завадити справжнім депутатам, повноваження яких закінчилися ще в червні, провести нелегітимне засідання. У нас є чужа для киян Київрада, яку захищають, подивіться, які згуртовані спецназівці. І ми, кияни, які прийшли, представники всіх районів, захищати своє право обирати. Ми вимагаємо вибори в Києві. Завітали на засідання найчасті гості Київради, депутати з партії регіонів. За словами провладних депутатів, вони прийшли подивитися на засідання Київради, яке вважають цілком законним. Згідно рішення Конституційного суду, згідно рішення закону про місцеве самоврядування, повноваження закінчуються коли? Правильно, коли буде обрана нова Київрада. А от громаду підтримували опозиційні депутати. Коли кияни з вулиці намагались пройти до Київради, їм на заваді стали бійці «Беркуту». Озброєні правоохоронці з усіх боків намагались відтіснити людей. Киян збивали з ніг, а знімальній групі ТВАЙ поламали камеру. Повз кордони «Беркуту» всередину прорвалась частина опозиційних народних депутатів. Ми зараз піднімаємося наверх для того, щоб розібрати ситуацію, бо є інформація, що там зібралась бригада бойовиків від партії регіонів, і вони зараз планують зупинити народних депутатів від опозиції, які планують провести роботу із екс-депутатами Київської міської ради. Та правоохоронці не вгамовувалися, надалі без розбору відштовхували від входу як простих киян, так і народних обранців. У натовпі очільник бійців віддавав команди бити всіх, і журналістів також. Лідеру «Батьківщини» Арсенію Яценюку, який намагався захистити від міліціонерів журналістку Тетяну Чорновіл, зламали окуляри. Один лоб здоровий, ще вищий від мене, десь метра два з гаком. Зловив Таню Чорновіл. О. Ну, прийшлось з ним попрацювати. Таню він відпустив, але окуляри постраждали. Слідом за парламентарями з боєм до Київради прорвалась і громада. Тим часом в самій Київраді секретар Галина Герега преспокійно проводила брифінг, а потім пішла відкривати сесії. Опозиціонери, які нарешті прийшли до сесійної зали, спробували завадити Галині Герезі відкрити засідання. Регіонали взялися захищати трибуну під час чергової штовханини. Дісталось нардепу «Батьківщини» Лілії Гриневич. Вона отримала струс мозку. А от Олександрі Кужель та Леонідові Ємцю фізичною розправою погрожував міський депутат Олександр Ліщенко. Про це Бютівка написала у Фейсбук. Попри намагання опозиції зупинити нелегітимне засідання, 65 депутатів Київради своїми голосами дали можливість відкрити сесію. Сама Галина Герега намагалася виправдати свої дії, прикриваючись інтересами працівників бюджетної сфери. Сьогодні медики, вчителі, незахищені верстви населення залишаться без надбавок. Та вже через кілька хвилин псевдозасідання секретар Київради на вимогу опозиції оголосила перерву. Опозиційні народні депутати пішли до кабінету секретаря Київради на переговори. Вони повинні визнати це публічно на всю країну, натиснути кнопки за те, що цей склад ради нелегітимний і тому потрібно негайне проведення виборів як мера міста Києва, так і Київської міської ради. Домовлялися приблизно півгодини. Секретар Київради Галина Герега вимушена була виконати хоча б одну вимогу опозиції – закрити сьогоднішнє засідання. Шановні, будемо зараз закривати сесію, відпускати депутатів на канікули. А визнаватимете, що ви нелегітимна рада? Ну, я свою позицію вам сьогодні на брифінгу висловила, я її не міняю. Так не... Під наглядом депутатів Галина Герега відпустила Київраду на канікули. Після гімну України і народні обранці і міські депутати розійшлись до нового політичного сезону. Ксенія Веркалець, Олена Опанасенко, Ігор Сулій, Євген Кіяшко, ТВАЙ.
А Віталій Кличко замість Київради відвідав у лікарні Миколаєва постраждалу Ірину Крашкову. На думку лідера удару, нині влада намагається відволікти увагу суспільства від подій у Врадівці та ситуації у правоохоронних органах. Нагадаю, наприкінці червня Ірину Крашкову побили і зґвалтували. Кривдниками вона назвала двох правоохоронців, що служили в райцентрі Врадівці, і таксиста. Після відвідин постраждалої Віталій Кличко наголосив, що чекає від прокуратури не оптичних фраз, що слідчі дії тривають, а об'єктивного розслідування і публічного суду. На Миколаївщині підпалили поле агрофірми Аркадія Корнацького. Про це повідомила громадська організація «Селянський фронт». За майно опозиційного кандидата у депутати точиться битва ще з червня. Тоді був організований збройний напад на підприємство. Про свої права на врожай заявила інша фірма. Корнацький вважає це політичним переслідуванням, зрежисованим владою. Підпалювача вже затримали охоронці підприємства. Поширення вогню вдалося зупинити. Із зловмисником навіть записали аматорське відео. Він пояснює, що кинути сірника на поле йому наказали троє хлопців у Первомайську. За це пообіцяли вибачити борги, які чоловік має перед місцевими кримінальними авторитетами. Будеш підкурювати, говорю, мов то кинь спічку, там, ну, типа, на любе поле. Це типа, не кинеш, говорить, мов то ми з тобою типа, порішуємо. Іспанія відзначить Юлію Тимошенко за внесок у захист демократії. Сьогодні у Барселоні пройде церемонія нагородження колишнього прем'єр-міністра України медаллю Мануеля Караско Формігуера. Своєю найвищою відзнакою політична партія Unió Democrática de Catalunya вшанує Юлію Тимошенко за захист демократичних цінностей, свободи і боротьбу за відновлення верховенства права в Україні. У церемонії нагородження замість ув'язненої опозиціонерки візьмуть участь дочка екс-прем'єра Євгенія і заступник голови партії «Батьківщина» Григорій Немиря, повідомляє офіційний сайт Юлії Тимошенко. Раніше цю нагороду отримували колишній президент Чехії Вацлав Гавел і президент Європейського парламенту Ганс Георг Пьотерінг. І далі у випуску розкажемо про такі події. Через лобове зіткнення двох пасажирських автобусів на Волині загинули 8 людей. Шпигунський скандал поклав край діяльності уряду Люксембургу. Новий світовий рекорд від англійського винахідника. Трагедія на Волині. Лоб у лоб зіткнулися туристичні автобуси. Восьмеро людей загинули, 32 постраждалих забрали до лікарень. В автобусі «Сетра», який їхав з Мінська, білоруських дітей везли на курорт Болгарії. За попередніми висновками ДАІ, водій саме цього автобуса став винуватцем аварії. Він не впорався з керуванням на вузькій ділянці дороги і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом «Еталон», який прямував із Луцька на Шацькі озера. Загинули два болгарських водія і дитина з Білорусі. В українському транспортному засобі загинули водій і четверо пасажирів. Вцілілих доправили до найближчого санаторію, де надали допомогу, зокрема психологічну. Медики, священнослужителі і борці за права пацієнтів із ВІЛ-СНІД підписали сьогодні меморандум. У ньому зазначено, що хворих із клініки на території Києво-Печерської лаври не виселятимуть, аж доки повністю не буде готова лікарня на Амосова 5. Угодою всі задоволені, от тільки пацієнти із сумом прощаються зі дзвонами лаври. Продовжить тему Марія Черняхівська. Дмитро – пацієнт лікарні, що на території Києво-Печерської лаври. Уже 8 років живе з ВІЛ-статусом. Каже, лікуванням тут задоволений. Про такий догляд у рідних Черкасах можна було тільки мріяти. Попередня звістка про розселення лікарні у різних кутках міста шокувала Дмитра. Скільки разів я тут лежав, от цей дзвон колоколів, коли зовуть за утренник, вечірній, к обідній, це мені допомагало. Це була додаткова моя терапія. Здесь святая земля, которая питает нас надеждами и дает нам Божье благословение. Очень много людей, которые попадают сюда, начинают снова возвращаться к вере. Утім, переїзд таки відбудеться, але тільки за умови завершення будівництва і повного оснащення лікарні на вулиці Амосова 5. Про це йдеться у меморандумі, який сьогодні публічно підписали президент Національної академії медичних наук Валерій Запорожан як представник інтересів влади, владика Павло від імені церкви і лідери організацій із захисту прав пацієнтів із ВІЛ-СНІД. Священники погодились почекати, поки добудують нову лікарню. Настоятелі лаври владика Павло наголошує, церква ніколи б не вигнала
тяжкохворих людей на вулицю. Тут був храм «Всі скорбящих радості», але ми плануємо зробити храм преподобна Агапіта врача Печерського. А так буде повністю лікарня. Терапія, офтальмологія, щоб ми могли лікуватись і браття, і люди, які будуть мати бажання. Нагадаємо, конфлікт довкола клініки інфекційних хвороб розпочався 2 роки тому, коли Академія медичних наук вирішила розформувати лікарню і переселити її відділення до інших закладів. Ситуація загострилася наприкінці минулого місяця, коли з лікарні, згідно з постановою Кабміну, почали вивозити обладнання. Переїзд у недобудови у різних кінцях міста не влаштовував ні пацієнтів, ні лікарів. На захист інтересів хворих виступила Національна академія медичних наук. Всі підрозділення переходять в місті. Ні одного чоловіка, ні одного функціонального поміщення ми не втрачаємо. Наоборот, ми там розворачуємо більш широко. Якщо всі ці підрозділення тут знаходились в приспособленных ограниченных возможностях, то в новом помещении, ну, в минимум полтора раза расширяются эти возможности. У новій лікарні європейського рівня пацієнтам обіцяють лікування з використанням нового сучасного закордонного обладнання, палати на 2-3 особи і незмінний професійний колектив. Активісти обіцяють і надалі пильнувати, щоб влада виконала свої обіцянки і не порушила права пацієнтів. Марія Черняхівська, Олександр Ніколенко, ТВАЙ. А на Луганщині так піклуються про здоров'я людей, що аж вивезли все діагностичне обладнання з єдиного медзакладу у селищі Лозівському. Тепер прийом веде лише терапевт. Пацієнти занепокоєні і вважають, що так лікарню готують до закриття. Хоча чиновники переконують, апаратуру вивезли на перевірку. Потайки із амбулаторії вивезли електрокардіографи, тонометри і навіть дитячі ваги. Медобслуговування звели до мінімуму, залишили прийом у терапевта. Іван Половина кілька годин простояв до нього в черзі, щоб отримати направлення на електрокардіограму. 87-річному дідусю порадили їхати лікуватися до району. Мені зараз треба зробити кардіограму. Говорять, нет апарата. Нет апарата, да? Нет апарата. Мені 87 років. Куди я поїду у такому возрасті? Медики раніше попереджали, обладнання треба перевірити на точність у метрологічній службі. Під тиском місцевої громади пообіцяли, що експерти протестують апаратуру на місці. Але тиждень тому техніка зникла. Куди і навіщо забрали устаткування, завідувачка Лозівської амбулаторії Тетяна Роговцева коментувати відмовилася. У мене завтра комісія, буду зустрічати комісію по гінекології, пожалуйста, оставьте мене в покої. Є виконуючий, тут зобов'язаності, підходьте до виконуючого. А хто виконуючий зобов'язаності? Ігор Васильович, тише, виконуючий, пожалуйста. Є головний врач, що в Зимогорі, ви поїдете головному врачу, Руслан Владимирович Давидюк. Це головний врач, який руководить всім нашим центром. Я думаю, він вам більше розкаже, пожалуйста. Коментувати ситуацію на камеру вказані чиновники не схотіли. Один із них зник, залишивши навіть відчиненими двері свого кабінету. Така ж ситуація склалася і в Слав'яно-Сербській райраді, якій підпорядковане селище. Її голова Надія Удовенко спочатку попросила журналістів зачекати, а потім потайки залишила приміщення. Секретар чиновниці аргументувала це тим, що шефиня поїхала на нараду. Тетяна виїхала в обласне селище. Для розв'язання проблеми громада Лозівського зібрала ініціативну групу, яку очолила Наталя Гайдієва. Жінка каже, головлікар, якому підпорядковані всі селищні центри первинної меддопомоги, запевняє, обладнання перебуває на метрологічному обстеженні у Луганську. 3 июля, значить, це обладнання було вивезено з території лікарні. Сейчас, как указывают власти, оно находится на госповерке. Вот. Мы переживаем о том, чтобы вернется, не вернется оборудование к нам. Утім, жителі Лозівського медикам не вірять. Вважають, що єдину амбулаторію закриють. Тому домагатимуться повернення обладнання, а за необхідністю звертатимуться вже до Луганської обласної адміністрації, міліції і прокуратури. Анастасія Школьник та Вакул Абдулаєв, ТВАЙ. Справа принципу. У Росії остаточно засудили покійного Сергія Магніцького. Всупереч закликам країн Заходу та російської опозиції визнати переслідування Магніцького політичним. Процес став першим в російській судовій історії, який провели над померлою людиною. Тверський суд Москви не знайшов підстав для реабілітації Магніцького і визнав його винним в ухилянні від сплати податків аж на 522 мільйони рублів. Справа Магніцького, який загинув у СІЗО 4 роки тому, стала символом корупції і провокації.
правового свявілля в сучасній Росії. Він працював аудитором і викрив багатомільйонні махінації високопосадовців. Проте сам опинився у слідчому ізоляторі «Матроська тиша», де через рік і помер. Його загибель викликала широкий громадський резонанс. США склали список Магнітського, перелік російських чиновників, чиї дії призвели до загибелі юриста. А нещодавно британська преса повідомила, схожий перелік має і Велика Британія. Шпигунські скандали знищують кар'єри політиків. У Люксембурзі пішов у відставку весь уряд через незаконні дії місцевих спецслужб, які підслуховували розмови політиків і за гроші збирали інформацію для багатіїв і високопосадовців. Завершилась політична кар'єра Жана Клода Юнкера, який 18 років очолював уряд країни, а останні 8 років – ще й Єврозону. І шпигунські викриття можуть зашкодити Ангелі Меркель, найвпливовішій жінці світу за версією Forbes. Вона начебто знала про те, що американські спецслужби стежать за німецькими громадянами, але не перешкоджали цьому. Викриття колишнього ЦРУшника Едварда Сноудена можуть серйозно вплинути на шанси канцлерки на переобрання. Адже восени у Німеччині вибори, і фрау Меркель балотується на третій термін. Що очільниця найпотужнішої країни Європи обіцяє виборцям і які її шанси на успіх, розкаже моя колега з медіаканалу Серно Дойче Веле Христина Ніколайчук. Шанси на успіх Ангели Меркель дуже високі. Оглядачі зауважують, що навіть і не пригадають кандидата в канцлера, який би з таким відривом випереджав своїх суперників. Згідно з опитуванням, її блок отримає понад 40% голосів. І консерватори нині дуже щедро роздають передвиборчі обіцянки. Приміром, обіцяють обмежити зростання цін на оренду житла, або підвищити пенсії для матерів, або зменшити податкове навантаження для родин із дітьми, запровадити жіночу квоту у керівництві великих компаній тощо. Тільки от не зовсім зрозуміло, звідки на все це братимуть гроші, бо експерти порахували, що такі обіцянки коштуватимуть німецькому урядові мільярди євро. На тлі такої переваги консерваторів передвиборча кампанія в Німеччині протікає вельми мляво, я б навіть сказала беземоційно. В Україні, де передвиборчі пристрасті вирують уже за 2 роки до виборів, таке затишшя усього за 3 місяці до голосування просто неможливо собі уявити. Тактика Ангели Меркель доволі проста – не давати приводів для атак, переймати найпопулярніші вимоги свого головного суперника, соціал-демократа Пера Штайнбрюка, його закиди ігнорувати і чекати, поки він черговий раз зробить якийсь промах. І Штайнбрюк такі очікування справді постійно виправдовує, його постійно, можна сказати, переслідує різного роду скандали і скандальчики. На тлі цього не мають жодного ефекту навіть такі спроби розвінчати культ Меркель, як, приміром, біографічна книга «Перше життя Ангели М», що виставляла Меркель в не дуже гарному світлі в часи НДР. Натомість на руку Меркель зіграла нещодавна повінь у Німеччині. На всіх каналах канцлерка в гумаках втішала постраждалих і обіцяла допомогу. Місяць тому, як ви вже згадали, її в сьоме назвали найвпливовішою жінкою світу за версією Forbes. Та й президент США під'їхав у Берлін вельми вчасно, саме у розпал передвиборчої кампанії. Спрацьовує також залізна тактика, від добра добра не шукають і коней на переправі не міняють. І німці справді поважають Меркель за те, що вона краще від усіх інших європейських лідерів прокермувала Німеччину через кризу і що в міжнародних питаннях вона проявляє здоровий національний егоїзм. Тож, я гадаю, є шанс, що вона повторить рекорд свого відомого наставника Гельмута Коля. Той був канцлером цілих 4 каденції. Наталю. Київ невдовзі перетвориться на один великий торговий центр. Так вважають мешканці 2 столичних районів, які відстоюють парки на лівому березі. Зону відпочинку вподобали бізнесмени, які хочуть звести там торговельні комплекси. Під загрозою знищення сквер на Березняках і парк Кіото в лісовому масиві. Мешканці будинків поблизу парку Кіото напередодні вийшли на акцію протесту. Анна Діденко далі. Мешканці столичного лісового масиву протестують проти будівництва торговельного комплексу, який блокує транспортну розв'язку в районі. Люди впевнені, розважальний центр перекриє рух не лише пішоходів, а й громадського транспорту. Натомість представник забудовника заспокоює, мовляв,
Тут за парканом буде багаторівновий паркінг, аж ніяк не торговельний комплекс. У нас є проєктний, і де буде тут цей паркінг, під землею буде розв'язка по проєкту у нас, автобуси, тролейбуси, і зверху буде багатоповерховий паркінг. Ніякі генделіки, ніякі ресторани, все дурниці. За словами народного депутата Андрія Ілленка, забудовник бреше, нібито зводить паркінг. І попри протест прокуратури і місцевих жителів, тут за парканом згодом може з'явитися торговельний комплекс. Це брехня, а там є стенд, от нас на паркані, який щойно був знесений людьми, там стенд висить, де написано, що тут будуть торгові ряди, ніяка не парковка. І цей представник компанії «Женсан», він публічно бреше, коли він каже, що тут буде парковка. Не буде тут ніякої парковки, тут будуть торгові ряди. І є конкретно відомі депутати Київради, які стоять за цим всім. Є люди, які це конкретно кришують, люди, які наближені до нинішньої міської влади, і партії регіонів, і так далі. Лісовий масив перетворився на суцільне поле бою. Доки одні воюють проти будівництва торговельного комплексу, навпроти жителі масиву бунтують проти ресторану серед парку. За словами активістів, у парку Кіото цього закладу не має бути ще з 2006 року. До того ж, власники заклади ще й використовують дерева з парку як дрова. Це дерева парку Кіото. От, пожалуйста. Видите? І от ці пні. Я їх узнаю родних. Я їх сам 30 лет сажал. Потому что я здесь работаю, я и живу на лесном. Сейчас такое губительство пошло, что столько уничтоженных деревьев. Там есть выпиленные деревья, которые огромные стволы. Просим просто, чтобы Київрада обратила внимание на такие зеленые полоски, которые надо для детей оставить. Люди готові боротися за паркову зону і транспортну розв'язку не лише на акціях протесту, а й в судах. Анна Діденко, Кирило Лазаревич, ТВАЙ. І до міжнародних подій у США відзначають нове досягнення. Американські військовики першими у світі посадили безпілотний літак на авіаносець. Безпілотний винищувач, названий «Солоним псом», здійснив найскладніший у військово-морській авіації маневр. Радіокерований літак приземлився на палубу авіаносця посеред Атлантичного океану. Безпілотні літаки – революційна розробка і надія американської авіації, бо дають змогу здійснювати військові і розвідувальні операції дистанційно, не перебуваючи безпосередньо в центрі подій. Шалений шопінг у Великій Британії. Англієць розігнав магазинний візок до 70 кілометрів на годину. Мет Макевон встановив новий світовий рекорд. Щоб набрати таку високу швидкість, він модернізував візок із супермаркету, приладнав мотор і колеса для картингу. Але на цьому рекорді ентузіаст не збирається зупинятися. Його мета – 96 кілометрів на годину. І сам себе називає трохи навіженим. Астронавти поділилися черговою історією з життя на космічній станції. Цього разу розповіли, як помити голову в невагомості. Карен Ніберг із команди 36-ї експедиції відповіла на запитання, яке, ймовірно, турбувало багатьох космічних мрійників. Як вимити голову, коли ні вода, ні шампунь не тримаються купи? Жінка довела, що навіть за нульової гравітації особиста гігієна – справа свята. Ну а невагомість подарувала їй не тільки чисте волосся, а й модний стайлінг. Більше про події четверга розкажемо о 20:30. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі.